Тарас Шевченко. Він був живою піснею, живою скорботою і плачем. Він босими ногами пройшов по колючих тернах. Весь гніт епохи впав на його голову. Не було спокою його думкам. Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Проте він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства. І що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших краєвидах і в наших піснях. У глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватися. Ким є для нас сьогоднішніх Тарас Шевченко? Хто він? Геніальний поет, так, талановитий художник, безумовно, борець за волю, правду, справедливість, звісно ж. Але водночас Тарас Шевченко і є батьком нашої української нації. Він чи не єдиний у світі зумів словом, чином, геніальною думкою відродити українську націю, відродити її з боруку московського імперського небуття. Тарас Шевченко – наш батько, і це не голоснівні слова. Він народив українську націю, він провадить її по життю. Своїм генієм Тарас Шевченко пронизує усю нашу українську історію від свого народження до сьогоднішніх днів. З Тарасом Шевченком пов'язано практично все українське життя, вся боротьба за незалежність, вся боротьба за оті високі символи, за правду, справедливість, свободу. Все це Тарас Шевченко. Так, Тарас Шевченко – геніальний поет, геніальний мислитель, борець за кращу долю українського народу. Тарас Шевченко – великий українець. Шевченко завжди там, де боротьба. Боротьба за правду, боротьба за справедливість, боротьба за волю. Недарма, мабуть, перший боєць Небесної сотні Сергій Дігоян загинув від Беркутівської кулі на Майдані в Києві, саме цитуючи слова Шевченкової поеми «Кавказ». «І вам, слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає». За вас правда, за вас слава і воля святая. Часто задаюся питанням, як поставився Шевченко сьогодні до наших діянь, хоча б до отих виборів, які нещодавно відшуміли. Підрахував, що тільки на нашому окрузі витрачених на бікборди, на рекламу кандидатів в народні депутати коштів вистачило приблизно до видання 2 мільйонів шевченкових корзарів. Таке марнослів'я і таке марнотратство. Очевидно, поет не одобрив би такі діяння нас сьогодні сущих. Вістину, славних прадідів великих, правнуки погані. Шевченко – суто український національний поет. Сповідував ідеї планетарного масштабу. Це рівність, братство, правда, воля. Шевченко завжди там, де боротьба з несправедливістю. В цьому, мабуть, і геній нашого українського кобзаря. Коломийщина завжди шанувала полум'яне слово великого кобзаря. Варто згадати лише величні свята, організовані сільськими осередками просвіта на 100-річчя від дня народження. На стінах домівок можна побачити і нині, поряд з образами-іконами, до яких моляться портрети Тараса Шевченка, що нагадують про Україну, про землю наших пращурів, що має свою самобутність, за якою тужать на чужині.
Малописьменні сільські люди в ті часи часто цитували твори Кобзаря, а сама книжка «Кобзар» лежала на почесному місці. Її передавали від батька до сина, як найдорожчу реліквію. У селі Матеюці проживає Василь Микитюк, який зберіг одне з найдавніших видань Кобзаря, датоване 1908 роком. Кобзар дістався йому від батька, а нині він передав його своїй дочці Вірі Яворській. У Малому Гвіздці при відкритті Народного дому у 2012 році як святиню закладу культури освячували і портрет великого Тараса, роботи малогвіздецького художника Василя Ковтуника. Портрети Тараса Шевченка на почесному місці є в кожному закладі культури, у кожному класі чи аудиторії. 18 пам'ятників Тарасові Шевченку на теренах Коломийщини – то символи високої громадянської свідомості. Вони, ті пам'ятники, найчорнішу годину не давали забути нам, чиїх батьків ми діти. Вони вселяли віру і надію. З них починалася наша впевненість у завтрашньому сході і прийдешній весні. Тому і стоять монументи, барельєфи, погруддя Кобзаря в наших селах і в місті. Квіти, вінки, синьо-жовті прапори – як вияв нашої безмежної любові, нашої глибокої вдячності. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди. Існує теза, що достатньо знищити пам'ятники народу, щоб уже в другому поколінні він перестав існувати як нація. Тому радянська влада активно нищила пам'ятники. Така доля спіткала перший пам'ятник Шевченку у місті Коломиї, встановлений 28 травня 1914 року. Погруддя поета у поважному віці в смушевій шапці. Тільки в 1993 році на тому ж місці на площі Шевченка встановлено пам'ятний знак. Понад 20 років сидить у бронзовій задумі в середмісті Коломиї поет Шевченко. Стишують ходу перехожі, ідучи площею. Зупиняються перед образом невмирущого генія. Студентському парку, нині Шевченківському. Неширока бетонова доріжка веде до погруддя Кобзаря. Мабуть, одиноко йому нині там, де ще зовсім недавно не вгавали людський гомін і голосні музики. Візиткою Коломийщини є пам'ятник Тарасу Шевченку у Шепарівцях. Це перший пам'ятник українському генію в районі, встановлений 1951 році на честь 90-ліття з дня смерті поета. Спільна праця архітекторів Івана Боднарука зі Стопчатова, художника Мар'яна Глове, уродженця польського міста Ярославля, та чернігівського скульптора Валентина Борисенка вилилась у мистецьке творіння, що впродовж років вважається одним із кращих пам'ятників на Прикарпатті. На постаменті з червоного каменю, прикрашеного лавровим вінком, височіє задумлива постать поета. У 2004 році позаду пам'ятника відкрито й освячено церкву Пресвятої Трійці. В комплексі вони створюють своєрідні в'їзні ворота в столицю Покуття, місто Коломию. Вечірня зі
Люблять свого Шевченка печеніженці, мешканці селища, де витає дух опришківства. Не забувають науку великого генія. Читають і співають його твори не лише у ювілейні дні. В містечку народився відомий академік Володимир Грабовецький. Ще у 1989-му він підготував путівник «Скульптурна Шевченкіана Прикарпаття», який високо оцінили шевченкознавці. Ці дослідження і сьогодні доповнюють експозицію Державного музею Тараса Григоровича Шевченка у Києві і Каневі. З глибини віків Тарас Шевченко закликав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Під впливом таких творів відбувся переворот світогляду. Наступало національне усвідомлення, що кожен – це людина, а разом ми – вільна нація. Божою волею судилося воскресинцям стати першим прапороносцем при творенні вільної, незалежної української держави. Усі події розгорталися саме там, де височіє пам'ятник Тарасу Шевченку. Був травень 1989-го. Цвіли сади. А у Воскресинці зібралися люди, з'їхалися гості, щоб урочисто відкрити пам'ятник великому кобзарю. Серед них відомі письменники, громадські діячі Роман Іваничук, Степан Пушик, Василь Скуратівський, Ярослав Ярош, Петро Арсенич, герой України Василь Ткачук. І раптом серед велелюддя, мов віщий птах, піднявся синьо-жовтий прапор. Володимир Ковальчук, тоді 24-річний майстер Івано-Франківського закритого заводу, зробив нечуване. Підняв синьо-жовтий прапор. Нехай лише на якихось 30 секунд. До прапора з усіх сторін метнулися кагебісти, але натрапили на стіну щільно стиснутих плечей. Кров могла пролитися тоді і тут, у Воскресинцях. На щастя, цього не сталося в той день. На жаль, кров проливається нині у нашій державі, на Майдані Гідності і на Сході. Проливається за національний прапор, за незалежність, за українські цінності. У тому ж травні 1989-го урочисто відкрили погруддя Тараса Шевченка у Джуркові. А у приміщенні загальноосвітньої школи, що розташувалась неподалік, стіну прикрашає величне панно з портретом Шевченка. Зріднилися зі своїм пам'ятником сопівчани. Ідею спорудити пам'ятник втілив в життя скульптор із Тлумача Василь Шевага. З того часу це місце, наче Шевченкова круча, вабить до себе у будні і святкові дні. Вже немає, а в серця.
в домовині не пробудне вічним сном. Пише вже Його роботі належить і пам'ятник у селі Рункори. Поряд з ним знаходиться могила січовим стрільцям, капличка Пресвятої Богородиці. Вояк УПА, що застиг, прихиливши коліно, даючи присягу перед знаменом. Все разом вилилося у патріотичну композицію «Святинь рункорців». Як стверджує знаний на Прикарпатті краєзнавець Петро Арсенич у своєму дослідженні «Тарас Шевченко і Прикарпаття», у селі Замулинці, як за часів Австро-Угорщини, в 1964 році, на честь 150-ліття від дня народження Шевченка, висаджено два дуби, які нині своїми кронами підперли небо, оберігаючи село і його мешканців. Новий етап Коломийської Шевченкіани розпочався з проголошенням незалежності України. В ті роки з ініціативи осередків Товариства української мови імені Тараса Шевченка з'явилося велике число нових пам'ятників Кобзареві. 13 січня 1991-го відкрито пам'ятник у Марківці, 6 грудня 1992-го в Коршеві, 25 серпня у Верхньому Вербіжі. Ось, що про цю подію згадує очевидець. Ініціатива була, звичайно, просвіти. У той час просвіта відігравала таку організаторську і штовхаючу роль. Значить, це було поставлено на це питання на загальних зборах у клубі. Народ підтримав і підтримала сільська рада, зокрема, Бежук Ганна Васильівна. Тоді почали депутати збирати гроші, кошти на цей пам'ятник, на самий бюст. Тоді, вже коли ми це все ми почали то робити, і кошти перерахували у Франківську, якийсь там комбінат, забув його як прізвище, як він докладно називається. Ми підготували його вже до освячення. 25 серпня 1991 року, це так, як учора було проголошено День Незалежності, на другий день ми це освячували. Yeah.
пам'ятника Шевченку у Нижньому Вербіжі, як на могилі у Каневі ведуть сходинки. Зі своєї висоти дивиться поет і, мабуть, пишається енергійними і волелюбними нащадками, що в перших рядах були на Майдані Гідності, що вміють газдувати і веселитися. Обабіч знаходиться пам'ятка сакрального мистецтва Церква Різдва Пресвятої Богородиці, що в 2013 році внесена до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. А поруч зводиться новий духовний храм. В комплексі з могилою січовим стрільцем, що розташувалася неподалік, вони становлять незаперечну формулу цінностей нижньовербіжців. Якщо більшість пам'ятників відображає нашого велетня духу у поважному віці, то мешканці Ковалівки вирішили увіковічнити молодого Шевченка. Над задумом працювали заслужений художник України, уродженець села Мирослав Ясінський і лауреат Шевченківської премії скульптор Василь Вільшук. Подібно виглядали найперші пам'ятники Кобзареві, встановлені на честь сторіччя. Пам'ятник є улюбленим місцем для натхнення і зустрічей. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили сивіють. Та й що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. У 95-й річниці від дня смерті великого поета присвячено було відкриття погруддя у затишному парку селища Отинія. Згодом громада селища ініціювала перенесення пам'ятника, а нині задумала спорудження нового величного пам'ятника, присвячуючи його відкриття 200-літтю з дня народження поета. Завдячуючи ініціативній групі, яка в нас є, і святкування до 200-річчя з нагоди дня народження нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка зініціювали будівництво нового пам'ятника Шевченка. На це були виділені фактично кошти з обласного бюджету за ініціативи першого заступника Олександра Левицького, депутата районної ради Змаги і Союзу Конгресу і Союзу Українок пані Данилець. І є також були однодумці громади, що ми можемо це зробити і це увіковічнити не на декілька років, а на століття. Встановленню пам'ятника у Винограді передували довгі роки несприятливих обставин. Бадьора, інтелігентна постать великого поета з кобзарем в правій руці, одразу ж при уїзді до центру робить село впізнаваним і неповторним. А сусідство плакучих верб і тополі додає особливої мальовничості. В центрі села Лісний Хлібичин перед будинком культури височіє один із наймолодших пам'ятників Тарасові Шевченку. Ідея встановлення пам'ятника виникла під час однієї із репетицій хору і належить директорові будинку культури Іванові П'ятничуку. Цікавий задум втілив в життя молодий скульптор із села Закрівці Володимир Мельничук. Молодий Шевченко у вишиванці в композиції із Кобзарем і його поводирем
кличе стати господарем на своїй землі. Молодший пам'ятник на Коломийщині на сьогоднішній день постав на подвір'ї відпочинкового табору села Слобода, відкритий у 2013 році. Автором пам'ятника є рунгурський скульптор Олексій Боднаренко. До лікувально-оздоровчого комплексу «Прикарпатські зорі» щороку з'їздяться діти з усіх куточків нашої держави. І їх навіть у час канікул надихатиме великий геній. Ідуть люди до Шевченка. Ідуть будь-якої пори. І тоді, коли у весняному цвітінні запорошена стежка рожево-білими пелюстками, і спекотного літнього дня, і золотої осені, коли падає жовто-багряне листя, і навіть у зимове безгоміння. Ідуть на сповідь і на мовчазну пораду, як далі жити Україні. Адже це він, пророк і учитель, перший із новочасних українців проголосив національно-державну ідею соборності. Заговорив про ген свободи. Минають роки, сторіччя, відходять у небуття покоління людей, змінюються звичаї, вірування, погляди, а справжні цінності залишаються. По-новому розуміє творчість Шевченка кожне нове покоління. Та істиною залишаються його невмирущі слова. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.